Так, все готовы? Да, мы всегда готовы. Свет! Пишем. Погнали! Буквально щойно я була на консультації лікаря разом зі своїм сином. І якось так розмова зайшла про мою професію. Я сказала, що я кінорежисерка, і лікарка щиро здивувалася. Вона сказала, хіба в Україні зараз знімається кіно? Українське кіно є, я є свідком, я бачив людей, які його знімають, я бачив його в кінотеатрах, воно точно існує. Якби я була не я б не шукала біти, я б не шукала свій стиль, я би палила мости і була без простих. Ми готові! Як ти, я б не копила думки. Ну, якщо говорити про хвилі українського кіно, я не є кінокритиком, але очевидно, що перша хвиля така потужна була в 20-х роках, коли був створений ВУФКУ, Всеукраїнське кінофотоуправління, і українське кіно мало там свою інституцію, яка його розвивала. Потім це, очевидно, хвиля українського поетичного кіно, яка почалася там з фільму Параджанова «Тіні забутих предків» і продовжилася видатними роботами там Леоніда Осики, Юрія Іллєнка і багатьох інших. Потім був період досить розвиненої кіноіндустрії, там 70-х, 80-х, але наприкінці 80-х, на початку 90-х була дуже цікава хвиля, про яку мало хто знає. Це були фільми дуже чесні, там були дебюти Андрія Дончика та багатьох інших людей, які реально робили дуже актуальне кіно. Треба враховувати той факт, що на початку 90-х ми ще мали ці старі ресори, на яких ми ще виїжджали, там, я пам'ятаю, знімав Біма. І глядач ще дивився українське кіно, незважаючи на те, що воно не завжди було в полі пріоритетності на відміну від радянського. Насправді новітня історія українського кіно вона починається з 2010 року, коли зібралися українські кінематографісти і зробили альманах короткого метру. Він називався нецензурно «Мудаки арабески», але це справді був такий поштовх. Це був перший фільм, це була перша спроба щось сказати. Без патронату президента, без підтримки Міністерства культури. 14 коротких історій від нового покоління українських кінорежисерів. Звичайно, дуже багато фільмів вийшло. Мірослав Слабошпіцький «Плем'я», фільм, який визнала світова спільнота кінематографістів. І насправді фільм «Плем'я» став такою візитівкою нового українського кіно, тому що саме таке кіно очікувалося від України, принаймні міжнародною аудиторією. Вони побачили цей новий голос, нове бачення і вже так поставили таку собі галочку, що таким повинно бути українське кіно. Мені здається, що ми за 6 років, я вам кажу, зробили нереально. Ми теж родили дитину. Мало того, що вона перестала кліпати, заїкатися, падати вже. І вона вже почала навіть робити кроки і готова в перший клас йти. Павличенко тепер не просто боєць. Вона тепер символ. Мені здається, що українська кіноіндустрія, вона за 10 років просто такий ривок здійснила майже в космос. Ми бачимо нові імена, ми бачимо нові жанри, ми бачимо комерційний успіх, ми бачимо режисерів, які представляють свої фільми на фестивалях. Еще 5 лет назад, если бы мне сказали, да, что национальный фильм может собрать больше $1 миллиона в національному прокаті, я би посміявся. Я підкреслюю, це квантовий стрибок просто українського кіно. Ходим, тишина. Начали. Перш за все, продюсер повинен повірити в ідею. Да? Да, без ідеї кіна не буде. Не просто ось я хочу зняти кіно про своє дитинство, як мене катували батьки. Це часто буває на дебютах. Але якщо режисер має круту ідею, він може піти до Держкіно за державними грошами. Він може піти до приватних осіб і просити стати когось його інвестором. Він може продати нирку.
Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Ніхто у нас не займається дослідженнями сценарія. Тобто написали і добре, головне встигнути подати в Держкіно. Дописують в останні дні, бо тому що вже пітчинг срочно треба подати. Пофіг уже, що там буде. А ти звідки знаєш? Фейсбук? Бамбук, чувак, гуртожиток. Сценарист може написати дуже гарний сценарій. Ну просто дуже гарний. Але якщо, припустимо, режисер не знає сценаристики, чи продюсер не знає сценаристики, вони можуть навіть не зрозуміти, що це гарний сценарій. Некошерно. Завершили сценарій. Починається так званий предпродакшн. Починаєш формувати знімальну групу. Безумовно, це перш за все режисер, оперпост і худпост, оператор-постановник і художник-постановник, люди, на яких базується вся основа. Звичайно, режисер працює з усіма департаментами, але на мою думку, що первинне це те, щоб історія в кадрі вона відбулася. Тобто поставити задачі, щоб ніхто не вибивався з ансамблю, щоб фільму був потрібний темпоритм, щоб він мав той ефект, який був запланований. Для мене робота оператора починається з моменту отримання на почту сценарія. Розробка і все з цим пов'язане. Для мене операторський департамент складається з гафера, другого оператора. Це така формальна команда, а неформальна – це гримери, бо вони також дуже велике значення мають для оператора. Це костюми, це арт-департамент. Якщо так подивитись зараз, то операторська команда – це, по суті, вся команда кінознімального майданчика. Іноді якісь дрібниці в кадрі, над якими працюють художники, цінуються більше, ніж якісь глобальні рішення режисера, бо коли ми в кадрі бачимо правду, а ця правда створена всіма, і освітлювачами. Ми завжди звикли, що от люди, які там ставлять світло, це такі робочі лошадки, знаєте, хлопці, беріть побільше і несіть подальше. А саме від їхнього внутрішнього стану залежить, як довго будуть виставляти світло, як вони себе почувають на площадці. Тому що режисер – це, звичайно, важлива посада, але Свєтік, який зараз поставив цю триногу і поправляє світло, він є не менш важливим, ніж режисер. А який це рік? 1120-й від Різдва Христового. Дуже часто від художника-постановника залежить, наскільки буде роздутий бюджет, як він зуміє скористатися тим, що в нього є, і наскільки це буде красиво. Як кажуть, у кіно нема такого завдання зробити таку от супердійсність. Тобто ми не робимо реконструкцію, ми робимо декорацію. Кожний кадр для мене це картина, в якої є композиція, є колір, є наповнення смислом, відбувається якась дія. Художник-постановник відповідає за усе, що ви бачите, що глядач бачить у кадрі. Демони. Демони на конях. Вони спалили все дотла. Нічого не лишилось. Для мене є 5 перших пальців. Там режисер, оператор, художник, композитор. Бачите, куди я акторів відношу? Ну что, я монстр какой-то! Я ведь с этой женщиной поступил так, что... В кіно є таких дві дуже важливих професій для акторів. Це агент і кастинг-директор. Агент, в нього може бути там кілька клієнтів акторів, і він веде їх справи, тобто їх там відправляє заявки на кастинги, шукає для них нові проекти, підказує, який новий скіл, навичку треба здобути, тобто в якому русі має рухатись кар'єра. От, за що він отримує за кордоном свої чесні там 10-12,5%. Он просто очень чистый и честный человек. Это такая редкость, что некоторые принимают его за сумасшедшего, и он добрый. Кастинг-директор – це людина, яка відповідає за ансамбль у фільмі, тобто вона підбирає акторів, щоб історія склалася. За кордоном неможливе таке, щоб кастинг-директор одночасно був ще й агентом. Це табу, це... Паралельно з кастингом відбувається пошук локацій. Локейшн менеджер – це людина, яка відповідає за те, щоб по заявці режисера, продюсера відшукати і надати там фотографії майбутніх локацій або уявлення
да, про майбутні локації. І ми їм пропонуємо, де ми можемо щось допомогти, показуємо локацію. Це завжди починається з локаціями, щоб режисер міг смотреть і розуміти, де його vision, як це, ну, як він бачить, де він бачить ці кадри, щоб вони були зняті. Да, чи це лабораторія, чи це больниця. І завжди через те, що ти знімаєш больницю, це не мусить бути больниця, це може бути університет. Найскладніша робота, яка можна собі тільки уявити, це планувальник і другий режисер, тому що як звести докупи всі графіки акторів, їхні роботи в театрі, їхні роботи в інших проєктах і протягом там 28 днів зняти кіно. Оце для мене загадка. То другий режисер – це такий начальник штабу. Далі починається процес репетиції. Коли ви сперечаєтесь, коли ви обговорюєте, і коли ти розумієш, що в тебе є партнери, у яких розкриваються теж палітри, і ти розумієш свої зони, де ти можеш дійсно бути ведучим, де ти вже відомий. Oh, it's up to me. Up to you. Up to me. Oh yeah, up to you. Up to me. Up to you. Up to me. It's up to you. Shut up. Мені здається, що основна задача режисера – це робота саме з акторами, тому що на акторах переважно вибудовується історія. Особенности моей работы с актерами заключается в том, что я актеров не люблю. І отут продюсер має включити всі речаги, які в нього є. І вміння переконати, і вміння показати якісь речі, які вже є, набір артистів, сценарій, режисер. Але всі ж хочуть зняти класне кіно. Ось, і саме це допомагає знайти спільну мову. Да, відбувається якась певна така алхімія, завдячуючи якої ми так любимо свою професію. Тому що у тебе іноді виникає таке хибне, звичайна річ, відчуття, що ти деміург, який створює свій особистий світ саме тут, саме зараз. Це не так, звичайно, але це і так. Аеропорт наш, котики. Слава Україні! Попрацюємо. Коли ви зняли ваш твір, починається не менш захоплюючий етап – монтаж. І тут, на цьому етапі, ваше кіно може перетворитися в будь-що. Все такие класс, а я такой, ой, блин. Короче, блин, что делать? Надо, Ира, что делать? Вот что хочешь, то и делай. Теперь ты хозяин этого счастья. Про цей процес кажуть, що це от тут насправді народжується кіно, тому що в залежності від того, як ти його змонтуєш, оце і буде та історія, яку ти розповідаєш. З другим скаженим весіллям в нас була історія, коли дзвонить наш виконавчий продюсер і каже, в нас 121 хвилина готового фільму. А в кінотеатрі, щоб твоє кіно добре розписали, а що таке добре розписане кіно? Це коли ти приходиш в кінотеатр і кажеш, а який у вас є найближчий сеанс? А тобі говорять, скажи на весілля. А для того, щоб тобі кінотеатри добре розписали кіно, тобі треба, щоб цей фільм був 90 хвилин. А в тебе 120. Що з цього різати, скажіть? І коли це все порізали і стало 90 хвилин, ми порахували, яку суму грошей, ми просто взяли і викинули в смітник. Як гарно мені жилося, коли я був просто актором і телеведучим. Вранці спиш до 1-ї години дня, увечері ресторан, дискотека, що завгодно. Але тепер я продюсер. Є завершення виробництва, далі йде кінофестивальна прем'єра, далі йде кінотеатральний прокат і далі йде, власне, VOD або телевізійний прокат. Піарників, рекламістів, які роблять постери, роблять трейлери, роблять все для того, щоб дати глядачам зрозуміти, що кіно має ось вийти. Кінофестивалі взагалі, коли вони виникли, то це був найкращий старт для промоції фільму, для того, щоб про нього написало багато журналістів, преси, щоб його побачили дистриб'ютори. Дистрибуція фільму – це вихід на екрани у кінотеатрах, чи на телебаченні, чи на платформах, і продажі на міжнародних ринках на інші території. Якщо фільм має
ще міжнародний потенціал. Скажімо, наша компанія, ми їздимо на кіноринки, спілкуємося з різними компаніями, які займаються саме арт-кіно. Як правило, нам можуть прислати сценарій цього фільму ще до того, як він буде знятий. Ми на такому етапі теж фільми закуповуємо. Скажімо, фільм «Зелена книга», який ми випускали, який отримав Оскара. Ми купили на рівні, спочатку на рівні сценарію, а потім вже його подивилися. Для кінофестивалів дуже важлива прем'єрність, тобто, щоб це було ексклюзивно. Далі вже критерії прем'єрності кожен фестиваль визначає самостійно. А якщо говорити про великі, всім відомі фестивалі класу А, так звані, це Каннський, Берлінський, Венеціанський, таких ще 16 фестивалів, то для них основною вимогою є, власне, світова прем'єра, тобто, щоб фільм було вперше показано саме в рамках кінофестивалю. Якщо говорити про Одеський кінофестиваль, то для нас важлива українська прем'єра, тобто, щоб фільм вперше було показано в Україні. Одеський кінофестиваль, як і інші кінофестивалі в Україні, звичайно, це місце, де можна побачити ексклюзивно першими найновіші, найцікавіші фільми з усього світу. Майже на кожному великому кінофестивалі є свої платформи, де можна презентувати проекти на дуже ранній стадії. І от десь тоді ми вже починаємо, наша команда, теж придивлятись до стрічок, слідкувати за їхнім розвитком, і вже тоді починається це саме полювання. Звичайно, між фестивалями є конкуренція. Ну, власне, кінофестиваль «Молодість» започатковано у 80-му році як кінофестиваль студентського фільму. І він був започаткований при театральному інституті. Це кінофестиваль дебютного кіно, авторського кіно. Це те, що відрізняє нас від багатьох фестивалів. І, власне, тих, які є в нас в Україні. Коли фільм був показаний на фестивалях або презентований за кордоном, як правило, трапляється локальна прем'єра. Творці фільму ж мають якимось чином сказати: окей, це наше кіно, ідіть його дивіться. Як правило, робиться велика прем'єра, на яку звуть там зірок, всіляких селебів, творців, друзів. Саме в той момент, коли повна зала глядачів дивиться на твоє кіно, у тебе таке відчуття, що ти дивишся своє кіно вперше. Ти відчуваєш майже кожей своєю кожну паузу і думаєш: боже ж ти мій, ну навіщо ж це ж, ну хто ж це зняв та як вони грають, ці актори, хто це монтував? Ми ходили, дивилися, як люди в кінотеатрах реагують на фільм. Були навіть такі, хто після сеансу виходили, купували квитки і йшли знову і дивилися, коли люди відверто ржали і пізнавали в кадрі себе, своїх батьків, своїх сусідів, своїх родичів. Для нас це була найбільшою перемогою, тому що, ну ясно, касові збори, кількість глядачів, цифри – це завжди факти, які говорять, але вони сухі. Коли ти бачиш емоції людей, це круто. Я пам'ятаю, на прем'єрі, це була третя моя прем'єра, коли люди виходили з залу і плакали, це було дуже зворушливе таке враження. Мені 25 років, і я вбила 309 фашистських загарбників. Чи не здається вам, джентльмени, що ви надто довго ховаєтеся за моєю спиною? От українці потребують різного кіно, бо є різні, українці всі різні там. І очевидно, що авторське кіно не буде там займати там 50% ринку, бо люди ходять в кінотеатр переважно розважатися. Для них це певний атракціон. Ну, якась кількість все ж пішла там на Дике поле, на там Поводирь, на Рівень Чорного, на Атлантиду. Ну, ось і робота. Не повіриш. Вчилась на археолога. Можна сказати, працюю майже по професії. Ніби свою історію відхопуєш. Особисто я працюю зараз у фільмах, які відображують історію України сьогоденну. Я відчуваю, що це потрібно робити. Щоб це, ну, як зафіксувати, мабуть. Може, хтось не подивиться зараз, не подивиться потім, да, пізніше. Ну, це буде якась фіксація того, що зараз відбувається. А там що? Де? В труні. Брат. Кіно має розважати і при цьому так, щоб глядач не зрозумів, що його вчать. Романовський буде відповідати. За що? За розвал Римської імперії.
В принципі, в кінотеатрах найбільше ходять на нові блокбастери, тобто це якісь такі суперефектні фільми, блокбастери, екшени з супергероями. Цей напрямок дуже популярний. Також це мультфільми, сімейні якісь фільми, коли ходять з родиною. У нас в країні українське кіно займає там 9%, а все інше це Голлівуд. Тобто смаки українців не дуже відрізняються від смаків наших сусідів, або навіть не сусідів, або від смаків там мексиканців, бразильців і так далі. Ти ось диви, ось от бачиш Стенлі Кубрік, от бачиш тут 10 хвилин летить оця от космічний корабель, і летить, і летить, і летить, і летить. І ти такий вже, боже мій, де коли ж він долетить? Ні, це мистецтво, дивись, синок, він дуже якісно і дуже інтелектуально летить, бо якщо ти не любиш Стенлі Кубріка, то ти, мабуть, дуже-дуже нерозвинена людина. Ні, це неправильно. Кіно може бути різне, комусь подобається, коли дуже довго летить якийсь кудись корабель, а комусь не подобається. Це нормально. Странный вы народ местный. Є певні блокбастери, які збирають найбільші касові збори, і ці фільми, вони існують. Але цікаво, як складається ситуація з іншими 50%. І, скажімо, там у сусідній Польщі, де зовсім інший рівень кінокультури, там арт-фільми можуть збирати у 10 разів більше глядачів порівняно з ринком, ніж, наприклад, в Україні. За останні декілька років, десь 2 роки, мабуть, українських фільмів стало набагато більше. І деякі з них мали комерційний успіх. В основному це розважальні фільми типу «Скаженого весілля». Все пройде на найвищому рівні. Мені не треба на найвищому, мені треба на європейському. Я буду проклят продвинутыми кинематографистами. Я считаю, что франшиза «Скаженое веселье» — это отличный и великолепный результат. 1 100 000 проданных билетов. Це показатель для нашої країни. Але були і приклади інших фільмів, інших жанрів. Останній дуже класний, успішний фільм був «Мої думки тихі». Ага. Вибач. Спочатку йде бум на таке кіно просте, легке, веселе, і вже потім підтягуються більш серйозні фільми. Мені особисто хотілося б, звичайно, щоб було більше українського серйозного кіно, менше таких трешових комедій. Але розумію, що для індустрії потрібно пройти цей етап, щоб взагалі піднявся ринок. Він американець, світова людина, з іншою душею, з іншими поглядами. У нього нема української душі. У нас було кіно або американське, або російське. Росіяни нам нав'язували образ крутого руського спецназовця. Американці, звісно, образ американців, які рятували світ. А ти поїхала за мною до Америки? Ви що, маєте там ґрунт і хату? Хто є українці, ми достеменно не знаємо. І кіно може бути тим важелем, який може українцям показати, хто ми є. Наша головна задача, ще раз пояснити, головне в нашому житті – це любов і щастя. Те, заради чого люди приходять на цю планету. А у нас що? Обов'язково українському кіно хтось має плакати або страждати, тому що без цього ніяк. Нам треба робити більше емоційних, мотивуючих історій, де українці перемагають. Я гадаю, ви всі знаєте, хто ми такі, яка в нас мета. На жаль, останнім часом ми дивимось на історії, де українці страждають. Все стає ще гірше, ніж було до цього. І подивіться, як ми якісно страждаємо. І так. Боже, що це за нудняк, я не можу. Ми говоримо, ми можемо, як чорні з чорних обговорюють, так і ми можемо самі себе обговорювати. Я кажу правду. Дехто замовчує її, а мене достали це страждання, я не можу це дивитись більше. Скільки можна страдати? Вже 300 років ми страдаємо, як не Кіріпаки, то ще хтось. Ми живемо в раю, ми маємо такі землі, ми маємо таку природу, ми маємо класних людей.
І ці люди самі себе не цінують і кажуть, давайте пострадаємо. Такий кружок страдальців зібрали. Дуже потішили мене рецензії, на мої думки, тихі, іспанські, там, коли ми були в Карлових Варах, німецькі, це ж ми зразу все ж зливали, що Україна здивувала, що вона привезла комедію. Вадік, коли в тебе останній раз був секс? 1 раз на рік. Я точно знаю, що нас може роз'єднувати: питання мови, питання політики або ще чогось. Наша задача, щоб люди зайшли в кінотеатр, купили квиток, взяли собі напої і попкорн, і на 90 хвилин забули про все, що їх турбує в цьому світі. В потребах своїх ми однакові. Ми хочемо їсти, ми хочемо пити, ми хочемо любити, нас можуть зраджувати. І все це однаково для усіх людей. Так, ми хочемо бути значимими. Якщо ми робимо фільм про якусь українську легкоатлетку, яка хоче здобути золоту медаль, окей, це буде зрозуміло в усьому світі. Ти сьогодні ще на крок ближче до своєї мрії. Попереду Олімпіада. Теми можуть бути дуже різні, і тут важлива навіть не стільки тема, скільки як ти цю історію розповідаєш. Які прийоми ти використовуєш? Твій, скажімо так, авторський метод більше цікавить, ніж навіть про що сама історія. Де будь-які теми, де українець показується не як якесь чмо, яке страждає. Ми надзвичайно багата нація на якісь сенси, на міфи, на архетипи, на важливі історії. Нужно не создавать плохое кино, да, а любить это всем сердцем и быть при этом профессионалом. Всі ж ми знаємо, де є проблема і в чому кіношники розуміють. Абсолютно неприпустимо і просто соромно врешті. Ти думаєш, я не знаю, що люди говорять? Як на мене, зараз у нас нехватка всього. Якщо говорити про рецепти успіху, то треба ходити і молитися в церкву, мабуть. Благословіть. Якщо б всі знали цей рецепт успіху, то займатися кінобізнесом і креативним бізнесом було б дуже просто. Якби я не був налаштований оптимістично, я вже пішов би з кіноіндустрії і там взагалі без якоїсь віри в краще майбутнє. І я буду бігати, хочете ви цього чи ні? У нас проблема в стране, особенно в киноиндустрии, с договороспособностью. Нам очень важно, чтобы у нас было 85 киноассоциаций, чтобы у нас было 747 киношкол і так далі, так далі, так далі. Тобто ніяких загальних правил для усіх учасників ринку не існує. Як домовишся? Хтось домовляється, ну, якщо ти молодий і в тебе очі горять, то ти, звісно, будеш працювати безкоштовно, ще й щось, може, там докинеш на кіно. Це ж моя нова мрія. Я згоден з тим, що треба об'єднувати, що треба приходити до якихось ринкових правил, тому що, скажімо, елементарно на сьогоднішній день навіть не зрозуміло, скільки хто мусить отримувати достойну зарплатню. На жаль, нам не вистачає відданості в тому, що працювати тільки над одним проєктом. На жаль, це пов'язано з бюджетами, і люди працюють на кількох проєктах паралельно. Тому голова трошки забита. Якщо подивитися на світову статистику і порівняти зі статистикою в Україні на кількість екранів, на кількість населення, то так, звичайно, в Україні дуже мало екранів на ту кількість населення, яка є в Україні. Що робити? Шукати можливість монетизувати своє кіно не в кінотеатрах. Та побійтесь Бога, що ви таке говорите? Є платні сервіси. Да, теж ми знаємо, що українці не люблять платити за контент, вони теж не мають такої звички. Чому локальні ринки? Тому що платформам, таким, наприклад, як компанії Netflix, ці компанії дуже важливо мати по всьому світу багато абонентів, так? Тому що вони з цього живуть, вони ж не мають касових зборів. Якщо вони розглядають Східну Європу, то їм потрібно виробляти не просто міжнародний контент, а їм треба робити місцевий контент в кожній країні, тому що він має більші рейтинги, як правило. Тобто місцеві фільми мають вищі рейтинги. Тому що це такі локальні речі, котрі актуальні, котрі цепляють аудиторію там, у певний момент часу чи якимись такими актуальними, локальними колоритами і
персонажами. Тобто, умовно, уявимо собі, приходить Netflix в Україну і робить пітчинги проєктів, відбирає продакшни, продюсерів, режисерів, і ми знімаємо для Netflix проекти, які цікаві українцям. Самое сложное зайти в этих дверей и получить какое-нибудь доверие. Сколько я не был в разных студиях, ну, например, последний в Netflix, да, столько людей ждут при дверей, чтобы зайти и говорить с людьми. Да, первый раз, с сценариями, с чем-нибудь. И приезжайте, снимайте с нами. Я маю студию, я маю камеру. Это просто петь эту границу, это очень сложно. Мені здається, що не буде помилкою сказати, що ніколи не буває достатньо професіоналів. Якщо говорити про фахівців, то вони ж не з'являються самі по собі. Вони там отримують десь кіноосвіту, да? Вони навчаються у якихось майстрів. Зараз у нас є вже 5 вузів в країні, які продукують режисерів, операторів, сценаристів, людей кіношної справи. Якщо казати про матеріально-технічну базу там нашого кіноуніверситету, всі знають, що вона жахлива, але фактично вона відсутня. В нас немає потужної кіношколи, там, де викладають люди, які реально самі знімали кіно не в Радянському Союзі, а ось нещодавно отримали там певні результати на фестивалях або в кінопрокаті. Тобто ці люди не можуть навчити знімати кіно цих молодих. Я, до речі, нещодавно закінчила магістратуру якраз Карпенка-Карого по спеціальності продюсування. І я можу сама оцінити, як складена ця програма, яка абсолютно відірвана від сьогоднішніх реалій. У мене червоний диплом актора драми і кіно. Мій диплом ніхто ні разу не заглядав. Все, що я вмію на сьогодні в кіно, я навчилась сама. Тому що я отримала хорошу театральну школу, а кіношколи ні. Тому що це тільки на папері актор театру. Актор театру. А в кіноуроки, взагалі кінопроцесу, ніколи ми не знали. Якщо людина талановита і дійсно хоче бути в професії, вона вже вимушена сама якось вчитись цьому. Я недавно мав зйомку із французьким оператором Тір'є Рабагастом, який знімав Люсі, який знімав «П'ятий елемент». Головні ролі грали 2 британських актори, які грають українських хлопців. І це типа а-ля Тарас Бульба в наші дні. Але транслітерацію зробили. Ми над камерою на плакатах маркером написали їм англійськими буквами українські слова. По чолом каїмся. Коротше, жах. От я стою і дивлюся на це все плейбек і думаю, боже. Підходжу до нього і кажу, слухай, а навіщо ми це робимо? Ми що, не могли взяти українських акторів чому ви не взяли тих, кого я пропонував? Він каже, Любомир, ти розумієш, у українських акторів грусть в глазах. Смійтесь. Не можу. Наша перевага українських акторів в тому, що ми можемо грати серцем. Ми можемо якісь штуки на інтуїції, що ми вміємо імпровізувати, ми вміємо дивувати. Іноді ми цього робимо забагато, і нам дуже важко розслабитись. Чому вони починають на площадці імпровізувати і відхилятися від тексту? Бо вони хріново знають текст. Тому що ми приходимо на площадку непідготовленими. Тому що завтра зранку в тебе зйомка, а сьогодні ввечері ти повинен посидіти над тим текстом, який є. Вы можете либо усилить, либо просрать все. Услышали меня? Да. А ми починаємо, ні, так краще, я так відчуваю, нічого подібного. От так написано, це чомусь так написано. І чомусь так це затверджено. Тому саме так ти це повинен зіграти. Упс. Весь кінофакультет треба від'єднувати від театрального інституту і створювати, як у всьому світі, кіношколу. Вища освіта. Це може бути академія, це може бути інститут, неважливо, але повинно воно називатися приблизно так. Українська кіношкола. І там повинні займатися тільки кіно і телебаченням. Це проблема, яку в нашій країні ще вона не вирішена. Ми ж проєктом «Жовтий автобус», ми збираємось фахівцями, їдемо в маленькі міста України. В першу чергу це прифронтові міста. І там ми проводимо майстер-класи і відразу знімаємо з дітьми такі навчальні і творчі роботи. Це відкриття, коли на 4-й день виходять хлопці і дівчата і працюють як європейська команда. Дуже багато різних ініціатив, там від КАМО, Ukrainian Film School та інших там проєктів інтершколи, які намагаються щось робити, якось просувати ці спеціальності на новому трохи рівні. Я думаю, що це нормально, окей. Я за объединение, если нам после этого нужно будет договориться с American Film School или New York Film School или школами Канады или Франции, мы это сделаем.
да, одна крутая школа, одна крутая ассоциация. Так удобнее, так правильнее, так красивее. В українському кіно відбувається, на мій погляд, чудова річ. Воно росте. Воно росте, і в нього абсолютно точно є перспективи. Вже є минуле, є те, що відбувається прямо зараз, і є майбутнє. Ми всі працюємо, я маю на увазі індустрія, да, і за останні роки дійсно пройшли такі великі зміни, які дають повод вірити в те, що у найближчому часі ми зможемо зробити якісь дійсно важливі прориви. Зараз я тримаю в руках прототип трекінгової системи, яку зараз тестують українські інженери. Ви можете побувати в полі, ви можете побувати в квартирі в Шанхаї, ви можете побувати в Антарктиді, ви можете побувати будь-де. Хоч на Марс полетіли. Я можу з гордістю сказати, що до технології N-Display Україна має безпосереднє відношення, бо у розробці цього софта приймали участь українські професіонали. Один з самих известных, що ми зняли останнім часом, це був серіал для HBO «Чорнобиль». Сложный, интересный, и так само поставил не только Radioactive, але Украину на какой-то уровень доверия на мирового уровня. Люди специально здесь приезжают, чтобы работать с художниками на стройках больших. Люди специально приходят здесь, бо вони знають, що наші гафери і всі остальные очень специализированные людей, що наші продюсеры работают на очень высокий уровень, на мировой уровень. И реально приезжают до нас ради каких-то фахов. Может приехать и сказать, если это художник свободен, я бы приехал вам замість в другом месте. Или дай мне этого продюсера. Люди на мировой уровень в нашій сфері вже знають наших людей дуже добре. З Голлівуда приїхали, ну от у вас є фокус-пулер, Пантелеєв Сережа. Ми хочемо, щоб він був. Це самий Сережа Пантелеєв знають всі. Ukrainian crew and the filmmakers has been fantastic. They've done some incredible work. The art direction, the camera work, the dedication that they have for this project. They put their heart, their blood, their sweat and tears into this movie. Коли в Україну приїжджає якийсь іноземний продакшн, це може бути і незалежна продакшн-компанія, може бути і велика голлівудська студія. Приїжджає до України, знімає тут в Україні свій проєкт, витрачає певну кількість грошей і відсоток від потрачених кваліфіковані, так звані кваліфіковані витрати в Україні повертається цьому продакшену. Офіційно з держбюджету. Последний «Форсаж» снимался в Грузии. Всю Грузию взяли в аренду. Там летали вертолеты, самолеты. В страну зашло там, порядка 50 миллионов евро. И это отлично и великолепно. Да, звезды делали селфи на фоне достопримечательности. Это означает, что страна крутая, туда можно приезжать, там красиво, здорово. Это не только кино. Это не только кино и не только про кино. We got to visit some amazing places. The Carpathian Mountains is probably the most beautiful place I've ever been in my life. I think everyone should visit those mountains at some point in their life. It's a very untouched place, which is hard to find. Коли приїжджає знімальна група, вони витрачають гроші не тільки на кіновиробництво, вони витрачають гроші і на туризм, і на якісь там сувеніри, і на те, щоб десь поїсти, поспати. І на кожний витрачений долар Україні на кіновиробництво йде возврат в декілька разів більше, в залежності від країни. Потому что «Марсианин» снимался в Будапеште, потому что «Миссия невыполнима» снималась в Праге, потому что «Борджи» снимался в Венгрии. Но мы показали на примере Гаррета Джонса, что западные съемочные группы и приличного уровня звезды могут приезжать в нашу страну. Містер, на що ви прийшли? І работать з нашими командами. Що робитимете, як інші заговорять? Інших не буде. Люди, які займаються кінобізнесом в Україні, їм треба всім вже апріорі поставити пам'ятники, не медалі, не заслужених давати, а треба пам'ятники ставити. Бронзові пам'ятники там тому режисеру, тому продюсеру, тому що це люди, які реально зараз закладають цеглини
цеглини в українську культуру. Без культури немає суспільства. І кіно, як масове таке мистецтво, воно відіграє суперважливу роль в формуванні національної ідентичності. Це ж культура, поняв? Інтелігенція. Я вибачаюся, тут може поприбирати? І це та сама проблема, яка може бути вирішена за допомогою кіно, музики, книг. Але кіно, ви ж розумієте, що набагато легше сприймати. От так. На момент 2019 і початку 2020 року, власне, ми досягли певного такого дуже хорошого ступеня, коли про українське кіно заговорили, коли українські фільми майже на кожному великому міжнародному кінофестивалі або беруть участь, або отримують нагороди. Було декілька успішних фільмів про війну, про ситуацію в АТО. Це були «Кіборги». Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів. Я горжусь нашей выкраденной принцессой. Да, это мультфильм, который собрал больше $1 миллиона в прокате. Взагалі це був перший фільм, котрий вийшов на великих екранах по всьому світові, включно у Китаї. Мабуть, ще декілька картин, таких як «Незламна». І чому мовчить головний представник вашої делегації? Я маю на увазі пані Смерть. І цікавий кейс, над яким ми працювали, це фільм «Ціна правди» Гарет Джонс, бо це була велика копродукція, такий дуже великий потужний досвід співпраці з польськими та британськими колегами. Наскільки ж ця країна багата? Пшеничні лани тут просто безкраї. Україна – це золото Сталіна. Вони вбивають нас. У нас було реально дуже багато класних документальних фільмів. Ось останній фільм «Земля блакитна, ніби апельсин» отримав там приз на головному фестивалі американському незалежного кіно «Санденс». Він був показаний на Берлінському кінофестивалі. І це заявка на досить потужну документальну традицію. Наша світова прем'єра фільму відбулася на фестивалі «Санденс». І, звісно, це був прорив для українського документального кіно, тому що до цього майже закриті були для нас ці двері. І це вперше, коли фільм українського режисера взяв участь у фестивалі. Нам пощастило отримати там приз. А потім, як понеслося, Берлінале і купа інших фестивалів, CPH Docs, Hot Docs, тобто це фестивалі з іменами. І, звісно, ми дуже втішені, що фільм на різних майданчиках привертає до себе увагу. Бачимо, що минулого року і фільм «Додому» Нарімана Алієва, наприклад, був на Каннському кінофестивалі. Це дійсно цікаво тим, що це суто українська картина, 100% українське виробництво, кримсько-татарською мовою. Режисер-дебютант, і він потрапляє в другу за значенням програму Каннського кінофестивалю. В Токіо були, Гуцулка привезла фішку, так? Думки в Карлових були, привезли. Фільм Антоніо Лукіча «Мої думки тихі» зібрав майже стільки ж, скільки зібрала фільм «Зелена книга», яка перемогла на Оскарі. Варшава були. Донбас був, там же «Додому» був. Марися Нікітюк була. Хто там? Плем'я було, Брама була, Дике поле було. Де у нас ще хто? Іра Цілик була. Хто у нас ще там? Я вам розказую просто, що на кожному ми або присутні, або привозимо ще й цяцьку. Фокстермакс, Сторожова застава, інші картини, вони теж вибухнули там, і це такі досить притомні комерційні успіхи. А на сьогоднішній момент ми в лютому, в січень-лютий, 4 картини не можуть поділити прокат українські. От за цей маленький проміжок часу, коли держава побачила пріоритетність кіноіндустрії, коли почала інвестувати, більше туди вкладати, коли зрозуміли, що це кіно працює, можливо, швидше і масовіше на відчуття ідентичності українця, і це стратегічна історія, це вже політика. Це вже державність, державотворення. Я гадаю, що мати своє національне кіно в Україні – це питання нашого національного виживання як нації. Це важливо. Украинское кино сейчас в младшей группе детского сада. Мне кажется, оно растет, развивается. И очень бы хотелось, чтобы государство, такое украинское слово, посприяло этому развитию. И понятное дело, что это требует финансовых вливаний.
которые вернутся не сейчас и, может быть, даже не через 10 лет. Но на это нужно сознательно пойти, этому нужно помочь и дать возможность построить індустрію. Якщо буде держкіно, якщо буде фінансування, підтримка, тоді буде окей. Якщо не буде підтримка, воно це кіно зникне просто за рік, за два. Ніби його і не було. Нам часом здається, що ми обмежені в якихось можливостях, але ні. Варто тільки повірити в те, що світ великий і він для нас відкритий, і як ти починаєш стукати в ці двері, вони реально тобі прочиняються. Попри все, що ми мали не вижити як нація, я взагалі дивуюся. Це боженьки треба ставити свічечку, як ми взагалі при таких травмах, з такою амнезією, такий інвалід і ще щось творить. Вибачте, нормально все. Все буде добре, вилікуємося. У кіно можливо все, і ми можемо зробити все. Це такий у нас девіз. Тому, як там оцей самий Ленін казав, найголовніше для нас мистецтво є кіно. Я очень люблю проверять потом свои прогнозы. Да. Я думаю, в течение ближайших 5 лет главный приз либо Канн, либо Венеции, либо Берлина, а может быть даже Оскар, будет на стране.